Україна вшановує пам'ять героїв Іловайської трагедії. Сьогодні минає 3 роки від дня, коли українська армія зазнала найбільших втрат за час війни на Донбасі. У ці хвилини у Михайлівському соборі розпочинається поминальний молебень. Біля собору облаштували відкриту експозицію – вказівники населених пунктів серед засохлих соняшників. Вона символізує шлях смерті, який пройшли наші воїни 2014 року. Тоді під Іловайськом наші солдати опинилися в оточенні ворога, і росіяни пообіцяли створити зелений коридор для українських військ. Та коли колони наших бійців беззбройні почали виходити, російські окупанти їх впритул розстріляли. В Іловайському котлі загинуло 366 військових, 429 було поранено, 300 потрапили в полон. 8 армійців бойовики і досі тримають у заручниках. Генпрокуратура України головним винуватцем трагедії називає військове командування Росії. Усі матеріали розслідування передали до Офісу Міжнародного кримінального суду в Гаазі.